Мене дуже вразила реакція людей на фільм «Кіборги». Ось я возила його в Авдіївку, потім ну, там, Мар'їнку, Красногорівку. І насамперед ось в Авдіївці, да, на Авдіївка знаходиться всього там декількох кілометрах від Донецького аеропорту. Тобто люди, які живуть в Авдіївці, вони ну, дуже близько були до цих подій. І я знаю, що власне з деяких родин в Авдіївці чоловіки уходили в ополчення і воювали на ДАПі, на боці, да, по той бік. І мені була дуже важлива реакція людей на цей фільм, на фільм, який відображає події, які вони бачать в житті. І реакція була несподівана в сенсі позитиву. Тобто люди виходили і казали, що ну, ми читали, що це пропагандистський фільм, никакой не пропагандистский, это очень честный, правильный фильм, который показывает, отображает все точки зрения. И, ну, тобто, ну, дуже схвально його прийняло. Да. І ще більше схвально його прийняли люди в Красногорівці. Звісно, цей відсоток людей, скажімо так, патріотично налаштованих, він менше, ніж 50%, десь відсотків 30%. Але я думаю, що по всій країні таке співвідношення є. 30% людей в Україні, які є найбільш активними, да, які займають якусь громадянську активну позицію, 70% людей, які живуть просто своїм буденним життям. Тобто це співвідношення 70 на 30, воно і є і там.